З березня по жовтень цього року слідчими територіального управління ДБР Львова на Закарпатті було завершено досудове розслідування у 420 кримінальних провадженнях та скеровано обвинувальні акти у 105 провадженнях, з яких 19 стосуються корупції. За звітній період розслідували 92 кримінальні провадження, пов'язані з незаконною рубкою, зберіганням та збутом лісу. Декілька буквально проваджень, що скеровано до суду, це стосовно посадових осіб Ільницького лісництва, Національного природного парку «Зачарований край», які, знову ж таки, не виконували свої обов'язки та в результаті чого проведено було незаконної рубки на території даного лісництва та спричинило шкоду на суму більше ніж 400 тисяч гривень. А також в першому кварталі поточного року до суду скеровано два обвинувальні акти щодо майстрів лісу Макарянського лісництва, які також не забезпечили належної охорони та допустили охорони лісу та допустили самовільну рубку на їх території близько 500 дерев породи бук та ялина. Із 5 областей, які входять до Львівського територіального управління ДБР, найбільше проваджень по лісу відкрито саме на Закарпатті. 35 проваджень. Це ті провадження, які вже фактично документувалися за допомогою наших оперативних підрозділів, зараз знаходяться в провадженні. Через багато різних аспектів, як бачимо, на жаль, наша область є серед лідерів із лісових злочинів. Та чим живуть лісгоспи краю? Чи всі належно сплачують всі необхідні податки? Отже, за 9 місяців 2021 року підприємствами управління сплачено до бюджетів усіх рівнів 274 мільйона 100 тисяч гривень податків, зборів та обов'язкових платежів. З них до державного бюджету сплачено 163 мільйона гривень, це 59,5%, та до місцевого 111 мільйонів 100 тисяч гривень, це 40,5%. Крім податків до бюджету підприємствами сплачено за 9 місяців 2021 року ЄСВ в сумі 66 мільйонів гривень, що на 12,8 мільйонів гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Разом сплачено податків до бюджетів усіх рівнів та ЄСВ 340 мільйонів гривень. Найбільша сума податків та зборів сплачена Брустурянським лісово-мисливським господарством, Рахівським та Ясінянським. Найбільша сума податків та зборів до бюджетів усіх рівнів та ЄСВ сплачена підприємствами управління Брусторянський ЛМГ – це 52 мільйона гривень, Рахівський ЛДГ – 31,4 мільйона гривень, Ясінянський ЛГ – 29 мільйонів гривень, Великобачківський ЛМГ – 29,1 мільйон гривень, Мокрянський ЛМГ – 27 мільйонів гривень, Мукачівське – 24,9 мільйонів гривень та Міжгірське – 23 мільйона гривень. Лісові господарства забезпечують себе самостійно, адже державою фінансується лише національний парк. Всі дороги, що вони будують, проводять освітлення, все, що вони роблять, це робиться виключно за бюджет лісового господарства. Тому що у нас немає державного фінансування. У нас державно фінансується тільки національний парк «Зачарований край». Всі інші лісомисливські господарства або лісові господарства себе утримують самі. Варто сподіватися, що ситуацію з вирубуванням лісу та незаконним збутом деревини у нашому краї вдасться врегулювати, і наша область буде серед тих, де таких злочинів найменше.